Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики під головуванням Данила Гетманцева розробив законопроект номер 7311 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо окремих податків і зборів у період воєнного надзвичайного стану. Окрім змін щодо обігу спиртів та бензинів, у ньому містяться норми, які повністю скасовують пільгове розмитнення автомобілів. Таким чином, після прийняття цього законопроекту в сесійній залі парламенту, підпису президента та публікації в офіційній пресі, нульове розмитнення буде повністю припинене. Під час ввозу автомобілів знову доведеться оплачувати ввізне мито, акцизний податок та ПДВ. Для вживаних автомобілів ці податки можуть складати від 40 до 100% від ціни цього авто в Європі. Закон, який відміняв усі податки при ввозі транспортних засобів, почав діяти з 5 квітня 2022 року. Завдяки такому кроку держава мала на меті поповнити парк знищених на війні транспортних засобів, втрати яких нараховувалися в кількості близько 200 тисяч одиниць. Утім, українці дуже активно почали поповнювати власні автопарки, чим створили величезні черги на кордоні. Загалом, з початку дії закону до 24 квітня було ввезено приблизно 14 тисяч автомобілів без сплати податків. Наразі проєкт поданий в парламент. Його мають проголосувати у першому читанні та в цілому, після чого він піде на підпис президенту. Цей процес може зайняти від кількох днів до місяця. Тому коли саме скасують нульове розмитнення, поки невідомо. Тож планувати ввезення автомобіля без податків на сьогодні дуже ризиковано.